Послання 670. Не слухайте перебільшених тверджень, які ви можете почути про кінець часів. Вівторок, 8 січня 2013 року Божого, 21:00. Моя ніжно улюблена дочко, коли я прагну підготувати світ до мого другого пришестя, то повинен просити, щоб всі мої послідовники довіряли мені цілковито. Я люблю вас. Я завжди буду відповідати на ваші молитви, щоб пом'якшити злі вчинки, які плануються ворогами Бога у світі. Я захищаю вас, мої улюблені послідовники. Я ніколи не міг би приховувати від вас правду. Я повинен застерегти вас перед помилковими пророцтвами, які були принесені в цей час у світ фальшивими пророками і які викликають жах у серцях душ. Рука мого Отця впаде на тих нечестивих людей, які будуть намагатися забрати із землі Божих дітей, перш ніж вони будуть гідними увійти в моє царство. Ніколи не дозвольте, щоб страх знищив надію, а жах знищив любов. Любов знищить зло. Любов зросте у світі і пошириться завдяки Божій благодаті у відповідь на молитви його дітей. Не слухайте тих перебільшених тверджень, які ви можете почути про кінець часів. Не дозволяйте таким оповіданням, багато з яких зводяться до вимислу, непокоїти вас або наповнювати страхом. Я, Ісус Христос, в моєму милосерді знищу зло, тому що я ніколи не відмовлюся від душ. Бог є любов, сила Бога є всемогутньою. Бог є милосердний, ніколи не забувайте про це. Моліться, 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 тому що ви не можете дозволити, щоб ваші серця були стривоженими, коли молитва може пом'якшити багато зла у світі. Піддайтеся мені з любов'ю, надією та радістю, і я заберу всі ваші страхи і непотрібні турботи. Коли ви готуєтеся до Великого свята, то завжди є щасливі і схвильовані. І хоч багато плутанини і важких поразок можуть відбуватися перед цим великим днем, та все забудеться, коли сонце встане на світанку так довго очікуваного дня. Так само ви повинні дивитися і на моє друге пришестя. Хоч зло, свідками якого ви станете під час цієї підготовки, буде викликати у вас страх і огиду, воно триватиме недовго, і все буде швидко забуте. Перебувайте в мирі. Ніколи не втрачайте надії на моє велике милосердя. Я ніколи не залишу тих, які люблять мене. Ваш Ісус.